Цей унікальний радіодевайс, про реставрацію якого я сьогодні хочу розпочати свою чергову розповідь, якимось дуже дивним чином або моїм неймовірним везінням більше року не привертав увагу українських колекціонерів на аукціоні OLX. Звісно, що окрім мене. Я ж весь цей час, спостерігаючи за ним, нервово кусав губи і шукав варіанти заволодіння цим шедевром. Судячи по фото, апарат був у жахливому стані, і, можливо, саме це було головною причиною його ігнору. А можливо, я був не єдиним спостерігачем, і в кінці кінців заволодів ним тільки тому, що попередній власник продавав цей досить важкий апарат вагою більше 40 кг тільки за умови його самовивозу з Києва. Але ж це Марконі. Надзвичайно рідкісний радіограмофон з автоматом зміни грамплатівок. І один факт його наявності в продажу в Києві більше року не давав мені спокою. Врешті-решт друг з Києва допоміг його забрати у старого власника і відправити новою поштою на мою адресу, за що їм особлива подяка. Все прибуло без ексцесів, і я вже розпочав його ремонтувати. Але тут розпочалась нова російсько-українська війна, і, як виявилось, це було моє останнє передвоєнне поповнення колекції. Всі фото і відео, використані в цьому відео, були зроблені саме в останні мирні дні лютого 2022 року. Більше року не робив жодних рухів по реставрації цієї консолі. Але ж життя не стоїть на місці, і навіть новоспеченому пенсіонеру необхідно на пенсії чимось займатися. Сьогодні перша вступна частина, в якій зробимо короткий огляд конструкції, особливості і технічного стану мого придбання. Отже, як виявилось, апарат настільки рідкісний, що в інтернет-ресурсах я не зумів знайти жодного його фото. Дивно, але косметичний стан корпусу після чистки виявився набагато кращим, ніж на аукціонних фото, що стало для мене приємним бонусом. Скоріше за все, реставрація фасаду і бокових стінок апарату обійдеться тільки фрагментним тонуванням, обробкою реставраційними маслами і частковою заміною лаку. Інша справа – реставрація верхньої відкидної кришки і панелі шкали та керування радіоприймачем. Тут доведеться все відшліфувати, затонувати і повністю замінити лак, що я вже почав робити. Звичайно, порадувала культура виробництва, чудова ергономіка. Тут все під рукою і все зроблено дуже класно. Апарат просто милує око, і в його дизайні чітко вгадується англійський аристократичний стиль. Сам апарат виявився повністю комплектним, за виключенням декількох радіоламп. Після профілактичної заміни 5 конденсаторів, 2 резисторів і 1 нерідної радіолампи, приймач дуже непогано запрацював. Дивіться відео в кінці відеоролика. Приємно здивували дуже низький рівень шуму і зават на коротких хвилях при високій чутливості. І дуже живе звучання з глибоким динамічним діапазоном. Але про це буде більш детально в завершальному огляді. Єдина проблема, яка мене дуже засмутила, так це непрацюючий двигун електрограмофону. І здається, що тут проблема в самому двигуні. Але він потребує додаткової перевірки, і тому не буду робити передчасних висновків.
Масафі. Дякую за увагу.